Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Жовтневий синоптикет вітає вас на 9-му каналі. На черзі денні нашого поважного зібрання «Поведінка п'ятниці» 23 жовтня. Ультрафіолетовий індекс від 0 до 3. Геомагнітні збурення не суттєві. У цьому розділі погода п'ятниці просто молодець. Температура повітря у Дніпрі від 8 до 19 градусів тепла. Теж непогано. Для кінця жовтня. Мінлива хмарність із перевагою сонця, без опадів і майже без вітру. І навіть атмосферний тиск у другій половині дня впаде до нормальних цифр. Я задоволений. Нікополь і Марганець, у вас буде сухо. Температура повітря від 8 до 20 градусів вище нуля. Без дощу та інших опадів. І яскраво сонячно. Атмосферний тиск і тут нормалізується вже в обідню пору. Єдиний порушник спокою – південно-західний вітер, якому не сидиться на місці. Але пориви до 11 метрів за секунду – то дрібнички, порівняно з погодною благодаттю. Кам'янське, Павлоградиново-Московськ. Ваша п'ятниця – набурмосена. День хмарний, без прояснень. Тож, подумайте, чим ви звинили перед паном. Температура повітря від 9 до 18 градусів тепла. Опадів не передбачаю, а тиск атмосфери нормалізується вже опівдні. Ну, не так і погано. Жовті води і Кривий Ріг. Ваша п'ятниця – типова відмінниця з бантиками. День переважно сонячний, без опадів. Температура повітря від 7 до 20 із плюсом. Південно-західний вітер трохи емоційний та поривчастий. Але то він, мабуть, радіє гарній погоді. Тиск атмосфери після 14-ї години сягне нормальних цифр. День 23 жовтня цікавий своїми старовинними звичаями. Наприклад, мої предки цього дня щепили лучину, тобто заготовлювали тоненькі смужки деревини. Лучина – це довга тріска від поліна. Вона замінювала людям електрику. Ну, звісно, день уже короткий, а лягати спати о 5-й вечора навіть людям 19 століття було ранувато. Встановлювали під кутом в 10-15 градусів спеціальні світильники. Саме при їхньому світлі раніше займалися домашніми справами. Вишивали, готували їжу, майстрували щонебудь, лагодили інструменти. Лучина згоряла досить швидко, всього за кілька хвилин. Тож дітям доручали стежити за ними та міняти. Виглядало це, мабуть, затишно, але чи сумую я, що народився вже у 21 столітті? Звісно, ні, бо ніякого телебачення тоді не було. А як би я тоді з вами познайомився? З вами був Синоптикет, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!